Атестацію на кольорові пояси пройшли учасники Івано-Франківського обласного осередку Всеукраїнської асоціації спортсменів тхеквондо ІТФ. Відбувається вона раз у півроку. Як все було, бачили і наші кореспонденти. Софія Кліч займається тхеквондо близько 3 років. У майбутньому дівчинка хоче стати тренером, тому для неї важливо зарекомендувати себе як найкраще. Цьогоріч атестацію прийшла на зелений пояс. Я готувалася дуже багато. Ну і трохи важко, того що ми дошки розбивати будемо. Трьохшагові спарінги – це якраз для мене нове, що я хочу це навчитися дуже добре робити. А от для Артема першочергове завдання – отримати синій пояс. Стати тренером та пропагувати цей вид спорту серед інших – також мрія юнака. Я прийшов на тхеквондо для того, щоб вміти себе захистити. І почав здавати на різні пояси. Ця атестація для мене важлива. Тому що я вже здаю на синій пояс, я вже прийшов півшляху до чорного пояса. Характерною особливістю єдиноборства тхеквондо є те, що ногами спортсменам доводиться працювати більше, ніж руками. Та добра фізична підготовка – це лише частина вимог. Головне – це в першу чергу дисципліна, це філософія, це повага до самого себе, повага до свого тренера. І чітке виконання цих цінностей, воно приводить до успіху, як спортивного, так і традиційного. Тому що атестація, вона належить до традиційного розділу тхеквондо, воно не має ніякого відношення до змагань. Змагання – це зовсім інше. А на атестації діти іменно мають показати свою техніку, знання теорії, знання філософії. Оце для них є саме основне. Загалом пройти атестацію на кольорові пояси зголосилися 100 тхеквондистів Прикарпаття. Впоралися із поставленим завданням 80 спортсменів.